Вже на сьогодні управління охорони здоров'я міста Хмельницького передбачує ряд заходів для того, щоб унебезпечити можливість захворювання дітей. І є, ми отримали від управління охорони здоров'я лист. Відповідно, ми дали такий лист на усі навчальні заклади нашого міста, яким ми обмежуємо на сьогодні проведення масових заходів, там, де збирається велика кількість дітей. Ми сьогодні відмовляємося від будь-яких культ походів, чи то вони програмні, чи то вони зарані заплановані для проведення культурно-масових заходів. Ми сьогодні навіть зупинили медичні огляди, які ми також відповідно до графіка проходять наші учні, а це відповідно відвідування наших поліклінік.